Пісня третя Клятви, Огляд війська з мурів. Двобій Олександра і Менелая От як скінчили вожді загони свої шикувати, ринули з криком і гуком трояни вперед, наче птиці, з криком таким журавлині ключі у високому небі, вирій тікають від злої зими і дощів безнастанних, до океану ріки, і з криком таким відлітають, смерті загибель мужам несучи, низкорослим пігмеям, напад на них вони лютий вчиняють умлі світанкові. Мовчки. Незламною дишучи, силою, вийшли ахеї, кожен готовий в душі один одному поміч подати, як над гірськими вершинами нот розливає тумани, Для пастухів, немилі для злодія ж краще від ночі. Видно не далі в тій млі, ніж падає кинутий камінь, так під ногами увоїв, що йшли. Підіймалися хмари, куряви, швидко, бо всі по рівнині вони виступали. А як одні проти одних, прямуючи, близько зійшлися, вийшов з троянського війська вперед Олександр Боговидий, вбраний у барсову шкуру, і з луком кривим за плечима і гострим мечем у руках. Тримав два списи мідногострі і, потрясаючи ними, усіх викликав він аргеїв, найхоробріших, поміряти сили в страшному двобої. Щойно побачив його Менелай, Ареєві любий, як перед військом великими кроками той виступає, радість відчув. Мов лев зголоднілий, що здобич натрапив, дику на скелях козу чи рогатого оленя, раптом вгледівши, жадібно здобич зубами він рве хоч навколо, вже його пси прутконогі та юні ловці оточили. Радість так само відчув мене лай з боговидим парісом, близько зустрівшись, за кривду жадав він йому відплатити. У повнім озброєнні він з колісниці на землю зіскочив. Щойно побачив із зблизька його Олександр Боговидий, перед рядами серце у грудях йому затремтіло. В шерги воїв своїх отступив він, тікаючи, смерті. Наче в ущелинах гір подорожній, дракона, зустрівши, враз усім тілом тремтить, і в бік відскакує швидко, і утікаючим дужче і лиця йому полотніють, в страхові так затремтів, перед сином Атрея й сховався в лави струнки гордовитих троян Олександр Боговидий. Бачив те Гектор і став словами ганьби докоряти. Горе Паріс, женолюбе, хоробрий лиш з вигляду звабник. Краще б ти зовсім на світ не родився, чи безшлюбний загинув. Як би хотів я того, та й для тебе це краще, ніж нині, перед всіма такого безчестя й неслави зазнати. Чуєш, як з тебе регочуться, довговолосі, ахеї? Що первоборцем хоробрим вважали тебе на твій красний, дивлячись вигляд, у тебе ж ні сили в душі, ні відваги? Як ти насмілився, бувши таким в кораблях мореплавних, товаришів, назбиравши надійних, пливти через море, до чужеземців пройти й зухвало із дальнього краю, викрасти жінку прекрасну, невістку мужів списоборних. Батькові твому на гори, і місту й народові всьому, та ворогам лиш на радість для себе ж самого на сором. Чом же, Ареєві, любого, ти не пождав мене лая, знав би, в якого ти мужа дружину відняв пишноцвітну, не помогли б ні кіфара тобі, ні дари, Афродіти, кучері й врода, якби ти у куряві мертвий валявся. Та боязкіті трояни занадто, а то вже давно б ти був у каміннім хітоні за лихо яке заподіяв. Відповідаючи, мовив йому Олександр боговидий Гекторе, лаєш мене недарма, справедливо ти лаєш завжди, бо серце твоє непохитне, не мов би сокира, що в деревину впинається і розмах посилює в теслі, як корабельного бруса майстерно і вправно він теше. Так же і в грудях у тебе тверде й безтрепетне серце. Тільки дарів чарівних золотої неганя фродіти, славних дарів божественних не гоже, бо людям зрікатись, тільки боги їх дають, сам ніхто їх одержать не може, а як бажаєш тепер, щоб бій розпочав я й змагався, Хай посідають на землю трояни усі і Ахеї, вийду тоді я вперед з Менелаєм, Ареєві любим, битися з ним за єлену й скарби, що взяв я із нею. Хто переможе із себе у двобої проявить сильнішим, жінку з скарбами її хай веде за собою додому, ви ж, договір про дружбу, засвідчивши в клятвах священних. Широкоскибій трої живіть, а ті вернуться в Аргос, кіньми багатий, в Ахею, жінками вродливими славну. Так він сказав. Слова його з радістю вислухав Гектор. Вийшов вперед із він троянських, і лави їх стримав, спис ухопив посередині, і стали вони нерухомо. Довго волосі ж, ізгнутих, націлившись, луків Ахеї, стріли метать почали і кидати в нього камінням. Голосно крикнув тоді володар мужів Агамемнон. Стійте, Аргеї, заждіть, не стріляйте, синове Ахеїв. Слово нам хоче промовити Гектор шоломосяйний. Так він сказав. І враз зупинили свій запал трояни і мовчки стояли. Доратий обох тоді гектор промовив. Слухайте, трої сини, і в наголінниках мідних Ахеї. Що говорив Олександр, від якого вся звада між нами. Він закликає троян, а з ними так само яхею». Пишну з плечей своїх зброю на землю зложить многоплідну. Сам же він вийде вперед з Менелаєм, Ареєві любим, битися з ним за Єлену й скарби, що взяв він із нею. Хто переможе і себе у двобої проявить сильнішим, жінку з її хай веде за собою додому. Ми ж Договір про дружбу засвідчимо в клятвах священних. Так він сказав. Всі навколо стояли в мовчанні глибоким. Врешті озвався і словом до них Менелай гучномовний. Слухайте ж ви і мене, найтяжчим бо пройняте болем серце моє, і сам бо я мислю. Вже час розійтися мирно аргеєм з Троянами. Досить вже лиха зазнали через цю зваду мою і призвіться її, Олександра. Той з нас, обох, кому долею суджена смерть і загибель, хай умирає, інші ж із миром усі розійдіться, та приведіть сюди чорне ягня і білу ягницю, сонцю й землі. Для Зевса ми інше іще приведемо, силу Пріамову теж приведіть, щоб клятви завірив. Сам він, бо високодумні синови його й віроломні, Зевсових клятв, щоб ніхто не посмів би зухвало порушить. Наче той вітер витають молодших людей міркування, станеш до справи старіший. Опильно вперед і назад він гляне так, щоби вийшло обом сторонам якнайкраще. Так він промовив і радість троян охопила й Ахеїв. Блисла надія тоді, що війна осоружна скінчиться. Скочили всі з колісниць, поставили коней рядами, зброю із себе зняли і на землю одні проти одних. Склали близенько, два війська лиш смужка мала розділяла. Гектор окличників двох до міста послав невідкладно пару ягнят привести і Пріама старого покликать, а одночасно і Талтібія вирядив вождь Агамемнон, до кораблів крутобоких, негайно іти і пригнати, звідти ягня і не смів. Агамемнона він не послухать. Звістку білораменній Єлені і Ріда приносить, вигляд зовиці прибравши дружини Антеноріда, син бо Антенора, Гелікаон Володар за дружину, мав Лаодіку навроду з прямових дочок найкращу. В домі застали Єлену. Таткала великий подвійний плащ пурпуровий, на нім бойові гаптувало змагання поміж троян конеборних і міднохітонних ахеїв, що від арейових рук перетерпіли стільки за неї, близько спинившись, їй мовила так Прутконога і рід. Вийдено, любо, красуне, поглянь, яке діється диво. Поміж троян конеборних і міднохітонних ахеїв вів на рівнину одних проти одних ареймного слізний, воїв отих, войовничого сповнених згубного шалу, і от вони мовчки стоять, війна поміж них припинилась, сперлись усі на щити, списи повтикали у землю, тільки один Олександр Зминилаєм Ареєві любим В двох невеликих списах змагатися будуть за тебе, хто переможе тому ти дружиною любою станеш. Мовивши це, богиня, солодке бажання збудила в неї до першого мужа і міста й батьків її милих, швидко вона, срібно біле, напнувши тонке покривало, Вийшла з світлиці своєї, рясні проливаючи сльози, і не сама з нею разом зійшли дві служниці додолу Етра, Пітеєва донька і клімена услід Велеока. От незабаром вони до скейської брами добігли. В вежі над брамою там, з прямом, пантоєм, тіметом, лампом і клітієм. Та гікетаоном від Тюарея, ще й у калегон двох з антенором, мудрі обидва, люду старійшини всі над брамою в вежі сиділи, надто старі, щоб іти воювати, але красномовці. Вславлені скрізь, неначе цикади, що в лісі зеленім, сидячи в віті дерев, виспівують соткозвучно, так і троянські вожді на вежі сиділи високі. щойно уздріли Єлену вони, що доходила вежі, стиха між себе крилаті слова почали промовляти. Ані троян неможливо, ні мідноголінних ахеїв ганить, що злигоднів безмір за жінку таку вони терплять. Страшно обличчям своїм на богинь вона схожа безсмертних, та хоч яка вона є, кораблем хай додому вертає, тільки б надалі нещасть не лишала ні нам, ні потомкам. Так говорили, прям же до себе Єлену покликав Люба дитино, підходь но сюди і сідай біля мене, першого мужа побачиш. І родичів близьких, і друзів. Передо мною не винна ти винні лиш вічні богове, то лиш вони повели на війну много слізну Ти ж назови мені тут ім'я того велетня мужа, що за Ахеянин то високий такий і могутній, є між Ахеєм і зростом, і постатю й вищі за нього. Але такого прекрасного і гідного вигляду мужа очі мої ще не бачили, тож на державці він схожий. Відповідь мовить Єлена йому, між жінок богосвітла. «Свекори любий, я страх і пошану до тебе вчуваю. Краще б лиха мене смерть обняла того дня, коли з сином я від'їжджала твоїм. Світлицю лишаючи шлюбну, донечку милу і родину мою і улюблених подруг, але не сталося так, отим то й слізьми умліваю. Зараз тобі відповім, що хочеш ти знати й питаєш. Перед тобою широковладний Атрід Агамемнон, славний державець, до того іще й списоборець могутній. Дівер він був мені сучці безстидній, якби ж то ним був він, так говорила і старець, із нього, дивуючись, мовив, Благословений богами Атріде, відроду щасливий, скільки у владі твоїй синів пробувало ахейських. Був я в Фрігії колись виноградними лозами славній. Бачив я там безстрокінних фрігіян загони численні, військо Атрея й полки Богорівного бачив Мікдона. вздовж узбережжя Сангарія їхній стояв тоді табір. Був же тоді поміж ними і я, як їхній союзник. В день той, коли Амазонки з'явилися мужоподібні. Стільки ж їх все ж не було, скільки тут бистрооких ахеїв. Другим тоді Одіссея, уздрівши, спитав її старець Люба дитино, тепер і про цього скажи мені хто він? Хоч головою він нижчий такий, ніж атріт Агамемнон, а як поглянути, ширший від нього грудьми і плечима, Зброю свою бойову на землю він склав многоплідну, сам же, немов той овен, він шереги війська обходить. Справді, бо він таки на Баранагу сторунного схожий, що крізь отару проходить численних овець срібнововних. В відповідь мовить йому, народжена зевсом Єлена, муж цей. Лаерта старого то син, Одісей велемудрий, він між народом і таки з келястого острова виріс, в хитростях знається всяких і тямить в порадах розумних. Мудрий Антенор з таким тоді словом до неї звернувся Чистая правда усе, що зараз ти мовила жінко, Бо задля тебе колись посланцем Одісей Богосвітлий, вже приїздив був сюди з Менелаєм, Ареєві любим, в домі своєму приймав я обох, частував їх гостинно, запам'ятав я і постаті їхні, і поради розумні, як на нараду троян обоє приходили разом. Стоячи, Пліч шириною з між них Менелай вирізнявся, сидячи поряд із ним, Одісей здавався ставнішим, а починали на зборах слова вони й задуми ткати, то Менелай говорив хоч виразно, але швидкомовно і коротко дуже. Не був говіркий балакун многослівний, стисло умів промовляти. Хоч віком він був і молодший. А як підводився з місця свого Одісей велемудрий, довго мовчки стояв, утупивши очі у землю, берла ні взад, ні вперед не хилив. у своїй він правиці, а непохитно тримав, немов би до того не звиклий. Скажеш ти, чимсь роздратований він чи якийсь навіжений? Тільки як видобув він із грудей своїх голос могутній, мова його гомоніла, як та снігова хуртовина, і годі із смертних комусь тоді з Одісеєм змагатись, не дивувались і ми вже, який він був доти на вигляд. Третім Еанта, побачивши, знову спитав її старець Хто ж бо? Ахеїн цей величавий такий і могутній, всіх перевищив Аргею, він зростом і пліч шириною. Мовить йому довгошатна Єлена з жінок богосвітла. Велетень цей то Еант, оплот і опор Ахеїв. З другого боку, як бог стоїть серед воїнів кріцьких!» І до мене й. Кругом його кріцькі вожді оточили. Часто його Менелай пригощав Ареєві любий у нашому домі, коли приїздив він із острова Кріту. Бачу я й інших там нині усіх бистроких ахеїв. Легко пізнала б я кожного і навіть наймення назвала б. Воєначальників двох лиш. Не можу знайти я між ними кастора коней в покірника й п'ястю бійця Полідевка. Рідних братів моїх, мати моя їх обох породила, чи злакадемона любого з військом вони й не рушали, чи й доплили аж сюди на своїх кораблях мореплавних та не бажають до бою із іншими разом ставати. Глуму і зневаг боячись, що на долю мені випадають. Мовила так, але їх узяла вже земля життєдайна у лакедемоні, там, де мила була їх Отчизна. Вчасто й окличники в жертву богам несли через місто пару ягнят і плід польовий, що серця звеселяє, вина. В козиних міхах, ідей же, окличник кратеру, ніс у руках, осяйну і келихи золотоплавні. Так, підійшовши до старця Пріама, його умовляв він: Встань, Лаоме Донтіаде, зовуть тебе кращі люди з поміж троян конеборних і міднохітонних ахеїв, вийти до них на рівнину. Засвідчити клятви священні. Твій бо син Олександр з менелаєм Ареєві любим, з довгими стануть списами за жінку двобоєм змагатись. Хто переможе, той жінку і всі її скарби здобуде. Ми, договір про дружбу, засвідчивши в клятвах священних, в широко скибій житимем трої, Ті вернуться варгос кіньми багатий, в вахею, жінками вродливими славну. Так він сказав і жахнувся Пріам, староденний і коней бистрих велів запрягать. За хвилину був повіз готовий. Вийшов старець на нього і взявся за натягнуті вішки. Поряд і із ним на пригарній стояв колісниці. Коней крізь кейські ворота вони на рівнину погнали. Скоро туди прибули, де трояни й Ахеї стояли, із колісниці своєї на землю зійшли многоплідну і посередині разом пішли між троян і Ахеїв. З місця тоді підвелися володар мужів Агамемнон і Одісей Велемудрий. Окличники славні жертовних тут же овець привели, і вина у блискучій кратері їм не мішали, і воду зливали державцям на руки. Син же Атрея рукою свій витягнув ніж, що звичайно в нього при боці висів біля піхов меча величезних, вовну відрізав зголів у ягнят, і окличники зараз. Пороздавали її троянським вождям і Ахейським, руки здіймаючи, голосно став Агамемнон молитись. «Зевсе наш батьку, володарю іди, приславний Великий, Сонце, що бачиш усе з високості, все чуєш на світі, ріки й земля, і ви. Що в підземних оселях нещадно, мертвих караєте всіх, хто зламав за життя свою клятву, свідками будьте ви нам, охоронцями, клятві священій. Як у двобої отут уб'є Олександр Менелая, хай залишає Єлену собі з дорогими скарбами, ми ж попливемо назад. На своїх кораблях мореплавних. Але якщо Олександра уб'є мене лай русокудрий, хай нам трояни Єлену назад із скарбами повернуть, повністю хай і пеню, як належить Аргеям заплатять, так, щоб пам'ять про цей для майбутніх потомків лишилась. А як платити не схоче Пріам і Пріамові діти, те, що належить, коли б Олександру двобої загинув, тут і надалі лишусь запиню я оту воювати, поки нарешті війни не завершу кінцем переможним. Мовив і горла ягнят, полоснувши нещадною міддю, враз їх на землю поклав, ті ж останні, спускаючи подих в судорогах, трепетали, бо ж сил позбавила мідь їх. Потім у чаші з кратери черпнувши вина, з молитвами, вічно живущим богам, творить почали узливання. Так не один виголошував з поміж троян і ахеїв. Зевсе преславний великий та інші богове безсмертні, з першого з тих, хто клятву священну порушить. Посміє. Мозок нехай по землі, немов це вино розіллється, в них і в дітей їх, жінками ж інші нехай володіють. Так говорили. Та цих молитов не послухав кроніон. Вчас той прям Дарданіт, таким до них словом озвався Слухайте, трої сини і мідноголінні Ахеї. Я, віліон, вітрами овіяний, зараз звертаюсь, сили немає на власні дивитися очі, як буде, битись мій син, дорогий, з Менелаєм, Ареєві любим, знає один тільки Зевс та інші богове безсмертні. Хто з них? На смерть у двобої приречений долі велінням, мовив і, в повіс, поклавши овнівотих муж богорівний, вийшов на нього і сам і узявсь за натягнуті вішки. поруч Антенор із ним на пригарній стояв колісниці. До Іліона назад удвох вони разом вернулись. Гектор тим часом Пріама дитя і одісей богосвітлий, спершу одміряли місце двобою і, вкинувши потім в мідяно кутий шолом жеребки, потрусили, щоб мати знак, кому першому кидати мідного списа в двобої. Руки, здіймаючи, стали обидва народи молитись. Так не один виголошував з поміж троян і Ахею. Зевсе наш батьку, володарю іди преславний Великий. Дай, щоб той з них, хто винен, у зваді оцій поміж нами, смертю побитий, зійшов у Аїдову темну оселю, ми ж свою дружбу у клятвах священних змінили б навіки. Так говорили. Шоломосяйний труснув жеребками, Гектор, назад, одвернувшись, І випав парісові жереб. Всі посідали рядами, там саме, як кожен рисистих, коней тримав на припоній, оздоблена зброя лежала. От пишнокосої муж Єлени, паріс богосвітлий, свій обладунок пригарний на плечі, почав одягати. Спершу собі на гомілки, наклав на голінники мідні, дуже красиві, срібними пляшками їх застебнувши. потім і панцир на груди свої надягнув, що від брата мав лакаона йому бо якраз він приходився до міри. Через плече перевісив він срібноцвяхований мідний, меч свій і щит, міцний і великий. Узяв із собою, голову дужу шоломом покрив він, кутим майстерно, з кінською гривою, страшно над гребнем вона розвівалась, вибрав і списа міцного, що саме прийшовсь до долоні. Зброю так само почав бойову й одягати. А як у лавах своїх нарешті озброївся кожен. Вийшли вони на середину поміж троян Ахеїв, погляди грізно схрестивши, були всі охоплені жахом, і конеборні трояни і мідноголінні Ахеї. Близько один проти одного стали на змірянім полі, і войовничім завзятті списами лише потрясали. Перший метнув уперед Олександр довготінного списа і сильно ударив Атріда у щит на всі сторони рівний. Міді ж про те не пробив, і зігнулося б вістря списове в броні щита. Після цього підняв Менелай, сина Трея, мідного списа, до Зевса, взиваючи батька живущих, дай мені, Зевсе, помститись над тим, хто так мене скривдив. Хай від моєї руки Олександр богосвітлий загине, так, щоб навіть і той, хто лиш має родитись, жахався, дружні чуття зневажать і злом за гостинність платити. Так він сказав, замахнувся, метнув довготінного списа і сильно ударив паріса у щит на всі сторони рівний. Зразу щита простромив осяйного могутнім він списом, що й через панцир пройшов, оздоблений пишно й багато, проти самої пахвини роздер Олександру Хітона спистой, та вчасно крутнувсь він і чорної смерті уникнув. Спіхов, трід тоді вихопив слібноцвяхований меч свій. І, розмахнувшись, ударив по гребню шолома, зламався, меч аж на три і чотири уламки із рук його випав. Тяжко зойкнув Атрід, на широке поглянувши небо. Зевсе наш батьку, ніхто із богів не вредніший за тебе. На Олександрові я вже помститись гадав за підступність, та поламавсь мені меч у руках, із міцної долоні марно мій спис вилітав, його ж бо, проте, не убив я. Так він сказав, ухопив за шолом довгогривий Паріса і поволік, шарпонувши до мідноголінних ахеїв. Ніжну шию стискав Олександрові ремінь узорний. Що за підв'язку шоломові був під його підборіддям, вже б і його доволік невимовної слави зажив би. Коб Афродіта за ними не стежила, Зевсова донька і не порвала той ремінь з волової кройної шкури, тож порожній шолом у могутній руці опинився розмахом дужим його, до мідноголінних ахеїв кинув герой, і вони тут же шолом підхопили. Сам же знов до Паріса він кинувсь, бажаючи вбити мідяним списом, та легко його із очей Афродіта скрила, як можуть, це тільки богове, і млою вповивши, і віднесла до шлюбних покоїв його запашистих. Потім Єлену покликати вийшла, знайшла її швидко в вежі високій, круг неї троянські жінки там сиділи, тихо смикнула її за нектарно пахуще одіння і мовить, її, вигляду сивої жінки, прибравши старої прялі, яка при і іще в лакадемоні живши, Вовну їй пряла чудову, і та її дуже любила. Вигляду прялі прибравши, їй мовила така Афродіта. Швидко зі мною іди, Олександр тебе кличе додому, в шлюбнім покої сидить він на тонко обточенім ложі, сяючи вродою й шатами. Ти не сказала б ніколи, що із двобою він щойно вернувся, або утанок він має йти. Або потанкові присів опочити, мовила так і в грудях всю душу її схвилювала. Та, як прекрасно побачила шию богині Єлена, перса жагою наповнені й блиском очі, серцем жахнулась і так, озвавшись до неї, сказала О, безпощадна. Для чого ти знов спокусить мене хочеш? Може, ще далі у місто якесь заведеш многолюдне, аж у Фрігії самій, чи в принаднім краю Меонії, де серед смертних людей теж серцю твоєму є любий? Чи не тому, що тепер минила й переміг Олександра світлого й хоче додому негідну мене повернути? Чи не тому ти до мене прийшла? Лихеє кувати, йди вже до нього сама, стежок відречися богівських, хай вже ніколи нога твоя більш на олімп не ступає. Оберігай його спокій і вічно терпи все від нього, поки тебе, як дружину або як невольницю, прийме, я ж не піду вже до нього, стелить йому спільне є ложе, сором мені і ганьба. Троянські жінки після цього справді мене засміють, я вже й так перетерпіла досить. Гнівом уся спалахнувши, промовила їй Афродіта. Змовкни, зухвала, не сердь мене, бо як розгнівоєш, кину, й так же зненавиджу сильно тебе, як раніше любила. Серед троян і Данаїв лиху розпалює до тебе злобу й ненависть. І ти ганебною смертю загинеш. Мовила так і злякалася Зевсова донька Єлена, і срібно білим, ясним покривалом накрившися, мовчки, вийшла услід божеству від троянських жінок потаємно. До Олександрових разом дійшли вони пишних покоїв. Знов до роботи своєї челядниці жваво взялися і до високої спальні війшла між жінок богосвітла, в руки стілець на усміхи щедро взяла Афродіта, і до Олександра його поставила ближче богиня. Сіла Єлена, дочка Егідодержавного Зевса, і очі убік, одвернувши, корить почала свого мужа. З бою вернувся, бодай би краще там і загинув, здолений мужем могутнім, колишнім моїм чоловіком. Чи не хваливсь ти, що над Менелаєм, Ареєві любим маєш велику і в силі, і в списі, і в руці перевагу? Що ж, повертайся і виходь з Менелаєм, Ареєві любим, Битися знов сам на сам. Та все таки я тобі раджу втриматись краще і більше з русявим отим мене на нерозважний не йти поєдинок, не битись двобоєм так необачно, щоб тут же він списом тебе не приборкав. Відповідаючи, так паріс тоді мовив до неї гнітом докорів гірких. Не гніти мені душу, дружино, нині мене переміг, мене лай при підтримці Афіни, завтра ж його я здолаю, адже й біля нас є богове. Ну, а тепер у постелі Зажиймо розкошів кохання, ще, бо, мій розум, ніколи таке не мутило бажання. Навіть як викрав тебе з лакадемона я чарівного на кораблях мореплавних, і ми на кранаї, келястім островів перше коханням і ложем з тобою з'єднались, весь я коханням горю і солодкого повен жадання. Так він сказав, і до ложа пішов, А за ним і дружина. Поки на ложі різьбленному разом вони спочивали, син Атрея, як звір той гасав серед натовпу всюди. чи не вгледить нараз Олександра, подібного Богу, та ні від кого строян і союзників славних дізнатись, про Олександра не міг ми а лай, Ареєві любий, з дружби ніхто не ховав би його, якби тільки побачив. Всім він ненависний був, не мов би та чорна загибель. Мовив до них тоді так володар мужів Агамемнон. Слухайте, трої сини і дардани, і військо союзне. Бачили ви переміг Менелай, лай Ареєві любий, тож аргів'янку Єлену, з усім її скарбом багатим, Видайте нам і пеню заплатіть, як належить за неї, так, щоб пам'ять про це й для майбутніх потомків лишилась. Так говорив їм Атрід, і схвалили ту мову Ахеї.